Для випускників 11 класів 1 серпня стартувала вступна кампанія – реєстрація електронних кабінетів. Один з провідних вишів країни, до якого вступають абітурієнти не лише з усіх регіонів України, а й з-за кордону, Міжнародний гуманітарний університет також запрошує до вступу. Аби полегшити процес вступу та допомогти майбутнім студентам правильно створити особистий кабінет та подати необхідні документи згідно з усіма вимогами, на базі вишу за ініціативи президента університету академіка Сергія Ківалова вже кілька років успішно діє штаб абітурієнтів. Хочу сказати, що Міжнародний гуманітарний університет дуже відповідально к этому підійшов. Уже на протязі 3 років у нас працює штаб абітурієнта. В цьому році він називається штаб абітурієнта 2020, де всі абітурієнти і батьки можуть прийти и получить квалифицированную помощь в отношении того, как зарегистрировать электронный кабинет, какие для этого необходимы условия, какие нужны сертификаты для тех или иных специальностей. Условия приема в учебное заведение в этом году, они очень сложные. И наши юристы тоже помогают в этом разобраться в отношении сроков, повторюсь, в отношении сертификатов. Поэтому мы всех абитуриентов и их родителей ждем в Международном гуманитарном университете. Уже сегодня Международный гуманитарный университет зарегистрировал много электронных кабинетов, и абитуриенты уже в первый же день оставляют свои оригиналы документов, показывая то, что они выбирают Международный гуманитарный университет. Хотелось бы отметить на срок вступительной кампании о том, что стартовала вступительная кампания 1 августа, и подача электронных заявлений будет осуществляться с 13 августа. Для специальностей дизайн, вокал, кино и телевидение подача заявлений осуществляется до 16 августа. Для всех остальных специальностей, а в Международном гуманитарном университете их большое количество и широкий спектр специальностей, подача заявлений осуществляется до 22 августа на дневную форму обучения. В той же час вступна кампанія продовжується і для тих випускників 11 класів, які не склали зовнішнє незалежне оцінювання. У таких абітурієнтів також є можливість не втрачати час та отримати диплом про вищу освіту разом зі своїми однолітками. Для цього необхідно подати документи до фахового коледжу Міжнародного гуманітарного університету. Крім цього, продовжений термін подачі документів до коледжу і для випускників 9 класів – з 1 по 22 серпня. Хотілося б відмітити, що ті абітурієнти, у яких немає результатів, внешнего независимого оценивания по каким-то причинам они не сдали внешне независимое оценивание, то они не расстраиваются, они приходят в приемную комиссию Международного гуманитарного университета. Есть возможность стать студентом сразу 2-го курса колледжа Международного гуманитарного университета, тем самым обучаясь 2 года, не потеряв ни единого года обучения, то есть 2 года обучения в колледже, и затем автоматически на 3-й курс поступает в Международный гуманитарный университет. Абітурієнти мають можливість обирати серед широкого профілю спеціальностей, представлених у Міжнародному гуманітарному університеті. На базі вишу функціонує Одеський медичний інститут, інститут права, економіки та міжнародних відносин, факультет лінгвістики та перекладу, а також факультет мистецтва та дизайну. Приемная комиссия справила свои задачи, они помогли оформить документы нужным образом, без ошибок. Вот. Выбрала я гуманитарный, потому что больше мне подходит по всем моим параметрам. Я еще училась в 10 классе, уже знала, что буду сюда поступать. Мне очень нравился просто университет из других остальных. Зазначимо, що штаб абітурієнтів 2020 працює на базі приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету за адресою Фонтанська дорога, 33. За детальною інформацією звертайтеся за телефонами 048 719 88 38, 093 201 73 11, 063 256 09 77 або на офіційному сайті університету mgu.edu.ua.